Призначити слухання блискавично швидко – можемо. Дослідити півсотні томів доказів за 40 хвилин – зробимо. Написати текст рішення ще до його ухвалення – не питання. Так вміють не лише супергерої, а й судді Господарського суду Києва. Правда, не завжди, а коли справа пов'язана з Ігорем Коломойським та Геннадієм Боголюбовим. І коли це судове рішення необхідне їм у війні з Приватбанком. Але давайте по порядку. Мене звати Марина Ансіфорова і цей блог спеціально для Слідства Інфо. Донедавна Приватбанк був під контролем цих двох олігархів. Нині він у власності держави. У 2016-му його довелося екстрено націоналізовувати через величезну фінансову дірку у понад 8 мільярдів доларів, яка виникла здебільшого через незаконно видані кредити. Кредити видані приватом, який тоді контролювали Коломойський та Боголюбов, видані компаніям Коломойського та Боголюбова. На папері на поточні витрати, по факту ж гроші, за версією слідства, одразу ж прокручувалися через десятки рахунків, відмивалися і на них фінансувався американський бізнес олігархів та купувалася нерухомість. Ось ця. Заводи у Кентукі, будівлі вежі у Техасі, готелі в Огайо. Що спільного між цією американською нерухомістю та звичайним українським вкладником? На перший погляд – нічого. Але якщо глянути глибше, відповідь проста – банк «Приват» і його гроші. По суті, вкладені українцями гроші ставали цими хмарочосами у США. Так вважає вже державний Приватбанк, який судиться з компаніями, контрольованими Коломойським та Боголюбовим у Делавері. Так вважає і Міністерство юстиції США. У 2020 році воно подало позови про конфіскацію частини нерухомості, бо вважає, що її купили за гроші, незаконно виведені з Привату. Гадайте, хто у це не вірить? Ну, окрім Коломойського і Боголюбова. Правильно, українська судова система. Коли американське Міністерство юстиції почало подавати позови про конфіскацію майна, компанії Коломойського, яким видавали ці кредити, активізувалися в українських судах. Наприклад, Нікопольський завод феросплавів Ігоря Коломойського. Тільки у 2010-11 роках він отримав понад 126 мільйонів доларів позик від контрольованого Коломойським Привату. І минулого року він подав позови до Привату в Український господарський суд, де просив визнати усі ці кредити погашеними. Усе це сталося майже одразу після гучних обшуків ФБР у офісах Оптіми, пов'язаної з Коломойським компанії. Розглянули ці справи судді Господарського суду Києва Оксана Марченко та Дмитро Баранов. Але перед цим трішки деталей. Кредитні гроші, за версією слідства, часто за лічені хвилини після отримання направлялися на десятки відмивних рахунків, аби не можна було відслідкувати їхнє походження і кінцеву мету. Аби погасити старі кредити, у Привата бралися нові. І так по колу. Тобто кредити гасилися не грошима заводу, а новими кредитами, в результаті чого Приватбанк і зазнав величезних збитків. Тобто Мін'юст США каже, ви незаконно видавали кредити самі ж собі, відмивали гроші і купували за них нерухомість. Що каже Нікопольський завод? Але ж кредити у результаті всі виплачені. Ви незаконно отримували гроші і відмивали їх. Неважливо, що ми робили, по договору ж все проплатили, все. Це й легалізує український суд. Він визнав усі зобов'язання заводу перед Приватом припиненими. Судді Господарського суду Києва Дмитро Баранов і Оксана Марченко наочно показали, що ж це таке – дива українського судочинства. Але ми почнемо з заявників. Схоже, їм було абсолютно не все одно, які судді будуть розглядати ці кредитні позови. Подаючи позов, кожен позивач, пробачте за тавтологію, має сплатити судовий збір. Без нього суд не може розглядати справу. Що зробили юристи Нікопольського заводу, аби їхні позови потрапили до потрібних суддів? Подали десятки різних кредитних позовів, які система розподілила на різних суддів. І вже потім заплатили судовий збір там, де це було потрібно. А саме у судді Оксани Марченко і Дмитра Баранова. Що ж, наприклад, зробила суддя Оксана Марченко? Об'єднала 14 позовів в одне провадження, 14 різних справ про різні кредити, різні обставини цих кредитів, різні виплати цих кредитів, різні докази і винесла по них одне рішення. Так просто швидше. Далі ще більш цікаві факти. Уявіть, що у вас запитують, ти з'їв яблука? Від вас очікують просту відповідь, так або ні, з'їв чи не з'їв. А ви замість «так» або «ні» видаєте ще купу непотрібної інформації.
Так, з'їв, думаю, ці яблука взагалі з Чернігівщини. Такий жовтуватий колір зустрічається тільки там. Let's try and find an apple together. Юристи заводу подали позови, щоб суд визнав. Всі кредити заводу, видані Приватбанком, погашені. Ніде немає боргів. Служителі Феміди, по суті, мали сказати, так, погашені або ні, не погашені. Що зробили судді? Окрім того, що сказали, так, погашені, служителі Феміди також заявили, що кредитні гроші завод використав на свої потреби. Тобто ні, ніхто нічого не відмивав. Розбили судді і тезу про те, що кредити гасилися новими кредитами. Ні, це вони не спростували, але у рішеннях зазначили, що взагалі-то в договорах ніхто не вказував, звідки мають бути гроші на погашення кредитів. Шахмат, привати. Тобто, поки Приват у Делавері і Мін'юстча доводять, що американські хмарочоси купувалися за незаконно виведені з Привату гроші, українські суди роблять усе, щоб компанії Коломойського і Боголюбова у відповідь могли потрясти судовими рішеннями і сказати: «Слухайте, у нас все законно», так суд сказав. Ба більше, для Нікопольського заводу судді готові усе робити блискавично швидко і призначати дати засідань, і досліджувати докази, і публікувати повний текст рішень. Суддя Марченко призначила справу до розгляду через 3 дні після підготовчого засідання. Суддя Баранов призначив справу через день, всього 1 день після підготовчого. Як же потім вірити тим суддям, що призначають засідання через півроку через свою сильну завантаженість? Це нетипово навіть для цього судді. Він за цей період жодного засідання так не призначив. Тому через день це досить швидко, досить нетипово для господарської юрисдикції, і враховуючи також ще і їх навантаження. Так. За даними Центру протидії корупції, в середньому обидва судді призначали справу до розгляду через 2 тижні після підготовчого засідання. Найменший строк – це 9 днів, тобто не 3 дні і не 1 день. Ну, напевно, це просто випадковість. Але у неї складно повірити, коли мова йде про позивача – компанію Ігоря Коломойського. Раніше сядеш, раніше вийдеш. Досліджували докази судді теж не надто ретельно. Судді Баранову, аби дослідити 4000 сторінок, знадобилося понад півгодини судового засідання. Ну що скажеш, для українських судів дійсно немає нічого неможливого. Головне – вірити. Таким чином, повний текст судового рішення судді Баранова був готовий 22 січня. У той же день, коли його і винесли. Цікаво, куди так спішив суддя? Одна здогадка є. Це був останній робочий день перед засіданням у справі Привата у Делавері, куди Нікопольський завод, схоже, й дуже спішив подати повний текст судового рішення. Дуже схоже, що заздалегідь написаного судового рішення, адже яким чином тексти на 60 тисяч знаків можна написати у день самого слухання? Питання риторичне. Ці 60 тисяч символів, навіть якщо враховувати середню швидкість просто набирання тексту, 205 символів хвилиною, її треба набирати близько 7 годин. Просто вручну, якщо знати, що набирати. Підсумуємо. Нині Приват бореться за відшкодування збитків, завданих йому минулим керівництвом, на мільярди доларів, за які довелося відповідати платникам податків. Адже в Приват, аби він вижив, влили бюджетні кошти. Що робить господарський суд Києва? По суті, допомагає олігархам захистити незаконно придбану частково на приватівські гроші нерухомість і легалізувати ці покупки. Перш за все, суддя має слідувати закону і бути об'єктивним, скажете ви. Проте об'єктивність суддів, які у резонансній справі Привату призначають дати засідань через день, а повні тексти рішень пишуть за кілька годин, особисто нам віриться не дуже. Це було Слідство Інфо. Дуже дякую вам за перегляд цього відео і нагадую, що ви завжди можете нас підтримати, лайкнувши це відео, поширивши його для своїх друзів або задонативши нам на Патреоні.